Тож різдвяні новорічні свята тривають. Попереду другий святий вечір або так звана голодна кутя та свято водохрещення. Більше у сюжеті Ірини Демчук. 18 січня відзначається голодна кутя, яка за своєю суттю є вечором приготування до великого свята Богоявлення Господнього Хрещення. Цей день є строгим пісним днем, готують третю й останню куту різдвяно-новорічних свят. Називається вона голодною від того, що з тієї пори і до наступного дня, доки не освятять воду в річці, люди не їли. Це пам'ятний день для християн, оскільки саме тоді відбулося хрещення Ісуса Христа. Як відомо, його в річці Йордан хрестив Іоанн Предтеча. В цей день є другий піст, оскільки саме свято Богоявлення, воно є таким великим, потужним, є таким урочистим, піднесеним, як свято Різдва Христового. Чому? Тому що Господь в цей день себе явив людям. Господь показав себе у вигляді Месії, Спасителя, якого чекало все людство. Щедрий вечір здавна в нас, в українському народі, є таким незабутнім, пам'ятним через те, що наш український народ навчився в цей щедрий вечір не тільки прославляти Христа народженого, але й щедрувати, але й прославляти саме свято Богоявлення. Також у храмах здійснюється велике освячення води, яку слід першою спожити під час святої вечері. Вважається, що вода, освячена в надвечір'я Богоявлення, ще святіша, ніж з водохрестя, і вона не псується. У надвечір'я з 18 на 19 січня також щедрують. Звичай щедрувати в кожній місцевості своєрідний і неоднаковий. Ой, сива я, та я зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В цей святий вечір вся родина готується до того, щоб сісти і за щедрим вечором, знову ж таки, зібравшись, прославити народженого і явленого Христа. Батько з матір'ю, діти з батьками, з дідусями, з бабусями сідають за спільний вечір і починають споживати ті святі богоявленські щедрі страви, котрі приносять нам, в першу чергу, духовну у всьому радість. Цілий день родина знаходиться в чистоті, в молитві, в трудах якихось, і все готує для того, щоб той святий вечір був незабутнім. У народі кажуть, якщо впередень водохрестя на деревах багато інею, рік буде врожайним. Якщо в богоявленську ніч небо чисте, буде врожай ягід, гороху і хліба. Повний місяць цього дня обіцяє великий розлив річок навесні.